В першому окружному турнірі з футболу серед аматорів взяли участь переможці міських та районних змагань. По дві команди від Слов'янська, Олександрівського та Слов'янського районів. Кожна команда думала, що вона краща на своїй території. А коли приїхав сюди і посостязалися з чемпіонами іншої території, іншого району, то вони побачили, над чим треба працювати. Тому це дуже корисна практика для будь-якого спортсмена. За результатами кількох ігор місця у турнірі розподілилися наступним чином. Третє почесне місце посіла команда Андріївської селищної ради, друге – команда Билбасівки. Чемпіоном турніру у запеклій боротьбі стала слов'янська команда «Бетонмашу». Наша команда вже существує 10 років. Неодноразові чемпіони Слов'янського району в цьому році стали чемпіонами Краматорська, відкритого первенства Краматорська. І так наша команда з року в рік старається бути в лідерських позиціях нашого районного футболу. Відзначили і найліпших гравців турніру. Ними стали Ігор Дятлов, Кирило Дітєєв, Максим Бовздаренко, Роман Назаров і Дмитро Кравцов. Турнір підтримало обласне управління з питань фізкультури та спорту Донецької облдержадміністрації. А ідея належить громадській ініціативі «Наш регіон». Турнір має не тільки велике спортивне значення, але й громадське значення. Я за те, щоб проводити такі турніри почаще. Как вы думаете? Ну, значит, будем дальше проводить. Призери отримали кубки і медалі, найкращі гравці – почесні грамоти. Не обійшли увагою і інших учасників турніру. Командам Олександрівського району вручили нову спортивну форму.